Всім привіт, хто підписаний на мій канал. Сьогодні ми прийшли до міського парку, де є така річечка, і тут плавають качки. І люди приходять їх сюди годувати. Так, багато. Плавати тут заборонено, але качок годувати можна. Якщо вам сподобалось відео, ставляйте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока і до зустрічі! Мама!